Стосовно півдня нашої країни, Миколаївська область, тут вночі у Миколаєві були повідомлення про вибухи, і їх було чутно. Яка ситуація нині і, в принципі, по південному напрямку? Ну, в даному випадку Миколаїв продовжують обстрілювати. Росіяни продовжують робити спроби. Ну, не так, як не можна сказати, атакувальні, але обстрілами пробувати деморалізувати мешканців Миколаєва. Поки що якихось серйозних просувань у них там немає, і, чесно кажучи, по-моєму, і не намічається. І тому з цієї точки зору, ну, головне це безумовно, що буде відбуватися на Зміїному, тому що Зміїний це точка, яка стає ключовою для росіян після збитого крейсеру Москва. Якщо вони там зможуть закріпитися і поставити протиповітряну оборону, значить вони можуть контролювати всю цю частину Чорного моря. Якщо вони цього не зможуть зробити, а я сподіваюся, що вони цього не зможуть зробити, значить ніяких морських битв, ніяких виходів Чорноморського флоту за межі Балаклава чи Севастополя просто не буде. Одеса, ну, власне, і Одеська область, які потерпають останнім часом від влучань ракет, вже маємо, ну, власне, офіційну інформацію, яка поновлюється і поточнюється про те, що пошкоджені магазини, пошкоджені вікна житлових будинків, згорілий автомобіль. Що зрозуміло з Одесою? І вочевидь, що російські окупанти не збираються відтягати свої кораблі з акваторії? Ну, я ще раз можу тільки повторити, що вони не можуть і підійти ближче. Тобто, поки у них немає ПВО в цій частині Чорного моря, в принципі, доти вони не можуть підходити ближче ні до Миколаєва, ні до Одеси. І тому, поки у них немає такої можливості, говорити про якусь серйозну загрозу Одесі, на щастя, не можна. Тобто, в даному випадку, вони, да, вони знаходяться там, вони блокують наші порти, да, вони на відстані контролюють торгові шляхи з України по Чорному морю, але говорити про те, що вони можуть завдавати щось, крім ракетних ударів, на щастя, ми не можемо. Тобто, розумію, що ракетні удари це справиться дуже серйозно, тому що одночасно там близько 50 ракет може випускатися із акваторії Чорного моря. Але в той же час у них немає на цей момент потуги для того, щоб робити десанти.